Слухай, пан Грате, ти щойно пояснив, що люди все пречудово придумали. Права людини, конвенція, суд з прав людини. А от влада Хумри взяла й та й порушила мої права. Причому найважливіші. І нікому нічого не було. Чому ж на захист не прилетів увесь військовий флот цивілізованих світів? Га? Давай я спробую відповісти так. Права людини – це угода, яка дає можливість нормально жити у суспільстві, що складається з різних людей та культур. І система поки що аж ніяк не довершена. Та часом не спрацьовує, як, власне, і сама людина. Звідси дуже простий висновок. Права людини – клопіт самої людини. Поки більшість людей не буде стежити, щоб влада дотримувалася угод, раптом і просто так ніщо не працює. А ці захисники прав людини? Це такі таємні ордени лицарів з лазерними мечами, як у джедаїв? Хе-хе-хе, на жаль, захисники прав людини не бігають з лазерними мечами та не шинкують ворогів, як капусту. Хоча, якщо чесно, інколи їм дуже кортить. І нічого таємного у їхній діяльності немає. Це добровільні об'єднання громадянських активістів та просвітників. У першу чергу, вони стежать за дотриманням прав людини. І якщо чиїсь права порушені, вони втручаються, інформують пресу, створюють суспільну думку. У найгіршому випадку, зрештою, допомагають потерпілому звернутися до суду з прав людини. Дивіться. Перше – це той, хто розповідає людям про їхні права. Друге – він дивиться, які порушуються права людини тут чи там. Розповідає про ці проблеми і порушення і місцевим жителям, і не тільки. Третє – він допомагає конкретним людям організуватися на захист. А ще також це той, хто безпосередньо допомагає людям, які цього потребують. Допомагає навіть жахливим стабілінам почати поважати Всесвітню конвенцію прав людини. А звідки беруться ці захисники? Припустимо, я вирішив стати правозахисником. І що мені робити? Треба іспит скласти? Ні, іспитів не треба. Але вчитися все одно доведеться. В першу чергу вчитися критично сприймати інформацію та мислити самостійно. Дізнатися більше про свої права та навчитися їх захищати. Дивитися, щоб і права інших людей також не порушували. Для початку у твоєму місті, згодом і в усьому світі. Головне вірити, що світ можна змінити на краще. І це можеш зробити саме ти. Або ти. Або ти.